Я проживаю з дитиною, яка має інвалідність першої групи дитинства. Має їй бути вже їй 33 роки. В неї спінальна аміотрофія. Вона погано держиться на колясці. І стикнулися з пантусом. Я колись не ходила з палочкою, зараз я на роботі отримала теж травму таку, і зараз мене неправильно зрослося, я хожу на палочці. І маю проблеми спуску в під'їзді. Я ходила, написала заяву на Сухомліна в прошлому році чи позапрошлому. Позвонили в ЖЕК, він зробив нам пантус. Зробив зразу таку половинку там. Потім я позвонила Євгенію, і він прийшов, розказав їм, як повинен бути пантус. Пантуси треба розробляти довшими або площадками переходу для відпочинку. Поручні, щоб були зручні для того, щоб це 1,20 м має максимально бути для щоб людина максимально могла досягнути розстояння між поручнями. Нахил має бути 1 до 20. Це виходить, щоб люди розуміли 1 до 20. Це, наприклад, на 10 сантиметрів висоти. Да, це має бути 1,20 м довжини пантус. Вони його зробили. Перила зробили, але воно, бачите, як зробили. Трохи не доробили, але це таке, спускатись трохи можна. А в під'їзді немає. Обіцяли і не можуть вирішити питання, як його зробити. З під'їзду до першого поверха до квартири іде 6 сходинок і дуже великий кут ухилу. Зробити пандус, який би відкидався до стіни, да, він буде металевий, він важкий, його людина сама не зможе підняти. Постійно потрібен помічник. Було нам алюмінієвий пандус складний презентовано депутатами, і він теж не підходить під наші норми. Вузькі у нас сходові клітини, великий ухил сходинок. Саме зараз є рішення тим людям, які на першому поверсі поки що розробляється з проектантами. Доступність – це електричний підйомник, який піднімає до 5 метрів. Але вартість його там близько 140 тисяч гривень, бо це веде не тільки, ну, за які кошти його купить, а ще його, хто його буде обслуговувати. І до нього потрібна напруга на деяких об'єктах, на деяких пандусах 380 вольт. Це теж питання, де їх брати, це проєктне замовлення проєкту. На минулій нараді міський голова проєктантам дав задачу розробити. Воно є стандартне розроблене, але кожен будинок індивідуальний. І зараз проєктанти нам повинні там, на коротші терміни надати свою пропозицію щодо іменно цього об'єкту. We'll be right back.